Чоловік із золотою рукою, один із найстарших донорів Австралії, востаннє пожертвував кров, завдяки якій в країні майже півстоліття рятували життя мільйонів немовлят. Про особливого чоловіка та його унікальну кров більше розповість Мар'яна Зінковська. Людина із золотою рукою та унікальною кров'ю. Джеймса Гаррісона тепер називають лише так. Над його донорським кріслом кульки з цифрами 1173. Саме стільки разів чоловік жертвував свою кров заради порятунку інших. Саме йому майже 2,5 мільйона дітей завдячують життям. Я врятував багато життів і допоміг багатьом діткам побачити цей світ. Тож так, це дозволяє мені почуватися добре. У Гаррісона в крові унікальні антитіла. На їх основі виготовляють препарат, що дає змогу запобігти резус-конфлікту матері та ще ненародженої дитини. Думаю, я таки збільшив кількість населення. Не так уже й багато людей, які можуть цим похизуватися. Та ні, робили. На крові Джеймса виросло ціле покоління. Уперше він пожертвував свою кров 50 років тому. Чоловік каже, у підлітковому віці його і самого врятувала донорська кров, коли йому робили операцію на грудях. Тоді, одужавши, пообіцяв собі, тільки но підросте, допомагатиме іншим. Якби не він, знаєте, її б зараз тут не було. Можу з упевненістю сказати, такої, як він, ми навряд чи вже зустрінемо. Нині в донорському кріслі Гаррісон востаннє, йому вже 81. І надалі, саме через вік, здавати кров він більше не зможе. Проводжали його десятки батьків із дітками, яким він урятував життя. Мар'яна Зінковська, Спецкор, 2+2.